Час плине швидко. Таке враження, ну, може, років 10 пройшло, не більше з того часу, але вже пройшло 20 років, і ми з тренером вирішили відсвяткувати. Все-таки ця срібна олімпійська нагорода допомогла мені в майбутньому стати професіоналом і стати чемпіоном світу, і реалізувати те, що я за ці 20 років зробив. Тобто відбувся як спортсмен, як особистість, як людина, як функціонер. Відкрив боксерську школу, яка за 5 років стала академією боксу свого імені, першою в Україні. Тому я вирішив зробити подарунок для свого тренера, зробити такий творчий вечір. Зробив фільм про свою кар'єру, до якої ми йшли, як мій тренер рахував, до 15 років ми йшли до олімпійської нагороди і 20 років після олімпійської нагороди, що я здобув, тобто як і спортсмен, як людина, як діяч. От, в принципі, такий творчий вечір був. І бокс – це моє, в першу чергу, це моє життя і хобі. І допомагає мені реалізовувати те, що потрібно молоді, яка займається спортом. І завдання Академії боксу – виростити майбутнього олімпійського чемпіона та чемпіона світу серед боксерів-професіоналів. У нас є найкращі умови, які потрібні для боксерів. І не всі з них можуть бути там олімпійськими чемпіонами, чемпіонами світу і сильними боксерами, можуть бути нормальними людьми, тому що так, як нас колись вчили тренера, то що зал – це не просто зал там боксу чи просто спортивний зал, це як храм, як люди в церкву ходять, є свої правила, і де треба дотримуватись. І це, як можна так сказати, фундамент для тих молодих хлопців, які приходять, і в майбутньому ті, хто вже піднялися в ринг, це вже для них досвід, і вони, можна так сказати, вже рахуються чоловіками, тому що не кожна людина може перейти через страх, через те, що ти боїшся, і от воно допомагає в майбутньому. Ну, це, можна так сказати, фундамент закладення кожної дитини. Тобто всі діти, незалежно, чи вони будуть професійними спортсменами чи ні, вони мають займатися спортом. Я можу похвалитися тими хлопцями, які є в олімпійській збірні. Це Дмитро Заматаєв, який є призером чемпіонату світу, чемпіонату Європи, призер перших європейських ігор. От. Ну, він ще зараз представляє національну збірну України. І також є Віктор Вихрест, який є двохразовим чемпіоном Європи серед дорослих в суперважкій категорії, який нещодавно став професійним боксером, вже провів 3 поєдинки рейтингових і всі 3 завершив нокаутом. Ну от, є і молоді перспективні боксери, зараз їх перечисляти всіх пофамільно не буду, по прізвищах, але ми працюємо над вихованням майбутніх олімпійців. І це моє завдання. Я був срібним призером, а мрія і мета моя – допомогти комусь самореалізуватися і стати олімпійським чемпіоном. Тому що бокс мені в першу чергу допоміг самореалізуватися. Тобто, то, що я зараз роблю, це завдяки боксу, завдяки тим людям, які в мене повірили, і які допомагали в певний час, коли це було потрібно. От тому моя місія – допомагати іншим. Я йду так в політику, да? Я не хочу казати, що я можу там зробити. Я можу сказати, що я вже зробив і що я можу ще зробити. Тобто, будучи депутатом обласної ради, можна залучати кошти з бюджету, які передбачувані для тих чи інших заходів, і допомагати в якійсь мірі, навіть просто, щоб люди і діти займалися банально спортом, і на це передбачувані кошти, і можна це робити. Якщо я, не будучи депутатом, це робив і роблю, і незважаючи, чи буду, чи не буду, я це буду і так робити. Це моя місія, і мені це подобається. Це стиль мого життя. Тому я думаю, що можна набагато більше ще зробити, тому що можливість в області є, і ресурс також дозволяє. Тільки треба бажання і вірити в те, що ти робиш. Спорт взагалі там на рівні обласному чи міському, він практично тримається там на друзях, партнерах і спонсорах. Тобто, всі вже хочуть тоді, коли ти там
показав якийсь певний результат, вже всі зразу можуть би і хотіли би тобі допомагати. А до того, щоб дитина та досягнула цей результат, то треба трохи допомагати тому розвитку, для того, щоб там за 8 чи 10 років та дитина самореалізувалася і показала результат. Ну, і на це треба кошти. Я буду займатися стосовно того, що стосується спорту, тому що я в цьому розбираюсь і я знаю, як це зробити. Це не означає, що будуть відкриватися такі боксерські зали і футбольні майданчики. Я рахую, що взагалі кожен район має мати свою мінімальну інфраструктуру. Це футбольний майданчик, щоб там і баскетбольний, тобто 2 чи 3 в одному був, і турніки, і бруся, і якийсь там і маленький і тенісний стіл для маленького тенісу. Ну, тобто, що діти не тільки там могли просто там на 2 качелях чи на одній горці покататися, але і підлітки, що могли і футбол поганяти, і баскетбол, і в теніс пограти. І я думаю, що для того треба таке бажання. Ресурс дозволяє цього. Я знаю, як це все реалізувати. І якщо мені вдасться бути в обласній раді, ну, я це виконаю.